У селищі Великий Бичків, що на Рахівщині, в рамках співпраці з краєм Височинною відновили поліцейський відділок. Головною метою було обладнати установу на європейському рівні. Це поліцейська станція, надзвичайно важлива поліцейська станція, тому що в державі далі в нашій продовжується реформа. І чехи мали на мету нам допомогти так, щоб наші поліцейські станиці, станції виглядали так, як це виглядає в Чеській Республіці. І нам це вдалося спільно з національною поліцією. Фонд «Віза» і «Край Височини» реалізували цей проект. І надзвичайно важливо, що це зробилося в Львівському регіоні Закарпаття, саме в Бичкові. Тогочасні умови, в яких перебувала станція, далекі від ідеальних. Тому реконструкція стала необхідною для громади. Відділок розрахований на 6 полісменів. Для якраз громадського порядку, для якісної роботи поліції у нас на території громади було зреконструйовано дане приміщення поліцейської станції. Дякуючи Національній поліції України, дякуючи благодійному фонду «Віза», краю Височина, а так само Закарпатській обласній раді, цей проект вдалося втілити, адже роками тут перебувала стара станція, яка не мала жодних умов. На території обслуговування відділку проживає понад 30 тисяч мешканців. Тут службу нестиме поліцейський офіцер громади. В цьому місяці вже з навчання повернеться поліцейський офіцер громади, який буде обслуговувати лише територію даної громади, населення, і буде знаходитись тут постійно, де до нього можуть місцеві мешканці звернутися з будь-якими питаннями, і він зобов'язаний надати їм допомогу в рамках його повноважень. Станція буде розширятися, офіцери тут повинні бути в зв'язку з населенням, їх повинно бути більше, близько там 6 чоловік, іде, буде конкурсний відбір, і поступово вони будуть після навчання долучатися до громади. Задоволені результатами співпраці і чеські колеги, адже вдалося реалізувати все задумане. Співпрацювати з Закарпаттям планують надалі, каже пан Йозеф. Звичайно, ми дуже раді бути тут, співпрацювати. Для нас це є взаємовигідна співпраця, тому що ми звідси черпаємо багато енергії і велике щастя. Чеська Республіка і Закарпаття – дуже близький регіон. Якщо для мене є інший дім, де я можу жити – це Закарпаття. Зустріли гостей місцеві жителі з піснями та танцями. І небо блакить. Із хлібом і сіллю, як завжди ведеться. Ми зичим достатку усім і добра. Хай сонце сміхається, життя додається. І доля завжди, щоб привітна була.